Справжня любов завжди творить і ніколи не руйнує, казав Леонардо Бускальє. І в цьому єдина надія людини. З вами програма «Вітражі Слобожанщини». Вітаємо! День місяця ясне коло, і зіроньки світять малі. Все бачить святий Микола, що робимо ми на землі. Завітав святий Миколай і до села Одноробівка на Золочівщині. Зустрічали його піснями, танцями та добрими ділами. У селі Однорубівка, що на Золочівщині, День Святого Миколая зустрічали піснями, танцями та добрими справами. А про те, щоб завітав Миколай до кожної дитини, потурбувався директор фермерського господарства «Альфа» Віктор Білінський. Ой, хто-хто Миколая любить? Ой, хто-хто Миколаю служить? Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Ми вже сьогодні привезли і роздали всім робітникам нашого господарства новорічні ялинки, от, новорічні подарунки для дітей вже закупили, і скоро ми їх будемо вручати. Будемо розвозити, поздоровляти. Дійсно, на душі є таке свято. Допомогу ми відчуваємо постійно. Це і костюми, це і транспорт, це і поїздки. Я у нього завжди прошу не цукерок і не гроші, а здоров'я мамі і тату, миру, щастя в нашу хату, слави волі всій родині, нашій славній Україні. І хай Україна побідить. Фермерське господарство «Альфа» розташоване на території 6 сіл. І в кожному про Віктора Білінського говорять з повагою та вдячністю. Саме завдяки його турботі працює в Однорубівці єдина у Харківській області сільська школа мистецтв. А у місцевих дитячих садочках завжди тепло та затишно. Взялося господарство і за ремонт Однорубівського будинку культури, який стояв зачиненим майже 10 років. Этот Новый год вы же собираетесь встречать почти отремонтированном доме культуры, правильно? Да, у нас в общем в этом году, так думаю, будет большое событие. Мы хотим встретить Новый год, как были времена 10-15 лет назад в Доме культуры, именно 31 числа. И мы вот так решили, что нужно сделать праздник для людей, тем более время сейчас очень тяжелое. Поэтому, чтобы поднять настроение людей, и решили праздник провести совместный. Яким би складним не був час, урожайним чи неурожайним рік, «Альфа» залишається серед аграріїв області у лідерах. Віктор Білінський розповідає, урожаї цього року радують. З пайовиками розрахувалися. Заробітну плату до початку нового року отримають усі працівники господарства. Мені б хотілося сьогодні поздоровити всіх наших земляків, всіх наших пайовиків фермерського господарства «Альфа» і весь Золочівський район, всіх моїх виборців та весь наш народ український. Ми єдина країна. Хочу всіх подарувати з Новим годом, побажати всім в першу чергу і здоров'я, і мирного неба, щоб всі були щасливі. Нехай вам щастить. З Новим роком вас! А роль благодійника Миколая у новорічні святкові дні йому дуже подобається, зізнався Віктор Іванович.
дивляться на цих усміхнених, щасливих і радісних дітей. І коли даєш їм радість, то, ви знаєте, і місія Святого Миколая – це добра місія, і вона мені приносить задоволення. Час помагай, Микола! Так, це така кафедра, з якої можна багато сказати світу добра, казав Микола Гоголь. Харківський театр музичної комедії запрошує шанувальників оперети на бенефіс Юрія Костяниці. Талановитий, артистичний і з чудовим сильним голосом. Юрій Костяниця народився актором. Принаймні так стверджує його мама Лідія, яка завітала на бенефіс сина у Академічний театр музичної комедії. Ну, во-первых, он родился ангелом, понимаете? Он родился такой ангел, что, как уже говорят, я еще за всю свою жизнь никогда не видела таких детей. Вот у него шевелюра белая такая, красивая, как, ну, как будто парикмахерская. И сам такой, ну, жизнерадостный. Вот только родился ребенок и такой жизнерадостный. Ще в дитинстві хлопчику Юрію напророкували творче життя. Так і сталося. На таких, як він, акторах тримається кожен успішний театр, стверджує директор його рідного театру Москомедії Ігор Коваль. Амплуа, можна сказати, характерний персонаж, простак, комік где-то. У нього огромний діапазон. Я можу сказати, що один із лучших артистів театру в плані характерності. На бенефіс колеги підготували Юрію Костяниці сюрприз. Вони зіграли замість нього найкращих персонажів із його репертуару. У творчому доробку актора понад 50 ролей. Із таким досвідом, талантом і жагою до творчості він зіграє ще не одного цікавого героя. Впевнена його дружина Мілана Остонен. Вона, до речі, теж солістка театру Москомедії. Новых ролей ему замечательных, ведь он талантливейший актер, ведь он может сделать такие образы, о которых пока еще и, наверное, подумать не может. Правда, нам не удавалось никогда работать в паре как герой и героиня, он характерный, я как бы героиня, но это не важно. Какой он для меня? Самый лучший. Самый лучший, самый родной, любимый. У Академічному театрі музичної комедії Юрія Костяницю люблять і поважають. Він відповідає взаємністю. Каже, мав нагоду працювати у багатьох театрах, але такої теплої атмосфери і прекрасних умов для творчості не знайшов більше ніде. Ми вирішили учредити для тебе спеціальну іменну награду. Почетну статуетку, яка вручається раз в житті і тільки тебе. І назвали ми. Почетный приз не Оскар, как было бы логично подумать. А Юрия! Что на наш взгляд еще логичнее? Просим вывести почетную статуэтку Юрий Ассер. Бенефіс Юрія Костяниці пройшов під щедрі оплески глядачів. Адже, щоб порадувати іменинника в його золотий ювілей, колеги дуже постаралися. Лично для мене бенефіс пройшов просто великолепно. Така теплота, такий душевний віддих я отримав на цьому бенефісі. Я навіть не волнувався. Сьогодні всі артисти волнувалися більше мене. Вам огромное спасибо нашему театру. У нас
самый лучший город, самый лучший зритель и самый лучший театр. Огромное спасибо. Це також мистецтво. Мистецтво, яке творить красиве тіло та дарує здоров'я. Треба підтримувати міцність тіла, щоб зберегти міцність духу, казав Віктор Гюго. Відкритий чемпіонат України з пауерліфтингу та жимолежачі зібрав у Харкові майже 200 титулованих спортсменів. Наймолодшому учаснику всього 8 років, найстаршому – за 60. Цьогоріч серед учасників рекордна кількість жінок – більше 30. Очень многие спортсмены, которые выступают на чемпионате, имеют статус чемпионов мира, чемпионов Европы, чемпионов Евразии, мастера спорта международного класса. Поэтому было очень много рекордов. Практически в каждой весовой категории наблюдалась очень жесткая борьба. И спортсмены, которые получили медали за первые места, они действительно их заслуживают. Жінки-рекордсменки не приховують свого величезного задоволення від досягнутих результатів. Тренуються щонайменше двічі на тиждень, а тепер починають ще активніше працювати, щоб позмагатися на міжнародних спортивних аренах. Я дуже довольна сьогоднішнім результатом. Пожала 70 кг, що відповідає рекорду України в моїй весовій категорії і зайняла перше місце. Були рекорди вже на вашому щиту? Да, я установила мировой рекорд по подъему штанги на бицепс 35 килограмм в категории 52 килограмма. Ну и национальные рекорды, да, и в жиме, и в бицепсе тоже. Серед учасників чемпіонату багато новачків. Деякі з них змогли перевершити навіть чемпіонів. Журналістка Наталія Маринчак займається жимом лежачи лише 3 місяці, а вже має в своєму арсеналі бронзову медаль. Несподівано для себе зайняла третє місце і відкрила перший розряд дорослий. І тепер маю намір отримати майстра спорту. Дуже, дуже багато емоцій насправді. Я не очікувала, що буде так багато емоцій від того, що будеш займатися спортом. Найсучасніші тренажери, висококваліфікований персонал і дружня атмосфера. Усі спортсмени відзначають високий рівень змагань та комфортні умови, які створили для них у фітнес-клубі «Тетра». Тут людина на фоні общих событий вообще в стране фокусируется немножко на другом. Он фокусируется на себе, он ставит себе задачи, определенные цели, у него есть график занятий, у него есть график питания, у него есть график отдыха. Рекорд України та світу з жиму лежачи на чемпіонаті встановив Василь Гайдар. Два підходи перебив, взагалі не планував сьогодні. Я майже не готувався, другий раз виступаю в цій федерації. Отлично вийшло, дуже доволен. Перемога важлива, але не єдина ціль для учасників змагань. Я завжди говорив, проиграв той, хто не прийшов, то зараз п'є пиво, лежить на дивані з газетою або прикован к інвалідному креслу возле комп'ютера. Проведення чемпіонатів з пауерліфтингу у фітнес-клубі «Тетра» вже стало доброю традицією, тож незабаром там можна чекати нових спортивних змагань. На цьому ми з вами прощаємось. Програма «Вітражі Слобожанщини» вітає з Новим роком та Різдвом Христовим. Хай серце радіє, душа хай співає, а настрій різдвяний весь рік не зникає. Шановні наші глядачі, дякуємо вам за те, що лишалися з нами протягом усього року. Ми любимо вас! З Новим роком! В лісу родилась йолочка.
Друг!